з народною депутаткою, головою партії «Голос» Кірою Рудик. Пані Кіро, доброго вечора вам. Як ви чуєте студію? Дуже дякуємо, доброго що долучились. Давайте почнемо, певно, можливо, з такого питання більш особистого. Як ви почуваєтеся? Як ваші колеги по фракції? Чи перевіряєте один одного? Чи запитуєте у внутрішньофракційному чаті? Як почуваються колеги ваші? Бо турбуємося про стан здоров'я усіх народних обранців. Ну і от запитуємо сьогодні і представників і більшості, і парламентської опозиції про це. Дуже дякую за запитання. Мої колеги по фракції себе почувають добре і вони здорові наразі. Ми, звичайно, щоразу і зранку, і в обід питаємо одне одного, чи все добре, і пропонуємо допомогу. Але наразі ті, хто були у самоізоляції, вже її пройшли, перевірили себе тестами, і в них вірусу не знайдено. Тобто тести пройдені усіма членами фракції «Голос»? Ні, це не усіма, тільки тими, хто контактував з народними депутатами, у яких виявили наразі вірус. І у тих людей, хто з нашої фракції контактував з захворілими, у них вірусу не виявлено. Угу. Ми здорові і готові для того, щоб у суботу, якщо буде заплановане позачергове засідання, виконувати свою роботу, виконувати свій обов'язок та голосувати за ті закони, які необхідні Україні зараз, щоб вийти з криз. От про це хотілося би вас запитати. Так от обговорювалось широко і публічно можливе засідання у четвер, потім його перенесли. Чи відома вам причина, чому перенесли? Бо от так кулуарно говорять про те, що більшість розгубила голоси, і нібито от велика група депутатів монобільшості не погоджувалася приходити на засідання, побоюючись інфекції. Ну і стосовно порядку денного, чи відомо вам, який він буде, які є документи для погодження з Верховною Радою у суботу? Ну, дивіться, мені не хочеться вірити, що народні депутати, яких обрав наш народ, можуть не згодитися прийти і проголосувати за ті закони, які необхідні для того, щоб нашій країні вийти з кризи. Тому я думаю, що таке відкладення засідання, воно пов'язано передусім з неготовністю документів, які ми будемо розглядати на цих засіданнях. Це складний перелік змін до законопроєктів, які потрібні і для боротьби з епідемією, і для підтримки нашої економіки. Тому ми очікуємо на фінальні результати цієї роботи. Ми співпрацюємо з членами усіх фракцій в різних групах і з приводу запобігання коронавірусу, і з приводу економічних реформ. Як тільки ці документи будуть готові, ми з ними ознайомимося і зрозуміємо, за що саме ми будемо голосувати, який буде порядок денний. Завтра ми збираємося з Верховної Ради і головами фракцій у парламенті для того, щоб прояснити, що саме ми будемо розглядати на позачерговому засіданні. Я хочу наголосити, що це повинні бути виключно ті закони, які зараз необхідні країні. Якщо це стосується виходу з економічної кризи, то це, звичайно, те, що зараз потребує Міжнародний валютний фонд. Це ті гроші, які зараз критично, конче необхідні нашій економіці, яка страждає і від економічного спаду, і від світової кризи, і від тих до того додаткового навантаження, яке на неї покладе карантин. Тому зараз критично важливо, щоб ми зібралися разом і проголосували за закони, які необхідні для того, щоб отримати наступний транш від МВФ. До речі, от про, власне, останній аспект. Сьогодні деякі депутати від монобільшості запустили такий собі флешмоб у соціальних мережах «Ні дефолту», і от закликають підтримати
документ, який розробили в уряді, так званий антиколомойський законопроєкт. Як ви ставитесь, чи вивчали вже норми, які там закладені? Як «Голос» буде голосувати за це питання, яке, певно, мабуть, є вирішальним для відкриття нової програми з Міжнародним валютним фондом співпраці? Ми вважаємо, що цей закон потрібно було прийняти давно. Більше того, цей закон розроблявся ще попереднім урядом, і всі прирікання з його прийняттям були пов'язані з політичними іграми. Але, як в нашій країні, це відбувається дуже швидко, коли відбувається криза, тому зараз вже нема куди зволікати. Зараз нам потрібно вирішувати питання рятувати нашу країну і рятувати нашу економіку. Тому, звичайно, ми будемо підтримувати такий закон і норми в ньому. Щодо іншого документу, який також викликав багато дискусій, законопроєкт про дистанційне голосування. Яке ваше ставлення? Бо от з одного боку, говорили ми щойно з Іриною Геращенко, співголовою Євросолідарності, вона зазначає про те, що, ну, і в принципі, частина парламентської опозиції наполягає на тому, що це мають бути зміни до Конституції. А то вже питання таке складне і довге у часі. З одного боку. З іншого боку, ну, от лунають аргументи про те, що потрібно перевести Раду у такий режим і дозволити парламентарям працювати дистанційно, аби не наражати їх на небезпеку. Якої думки ви? Дивіться, я у минулому IT-підприємиця. Я близько 15 років працювала в IT, займалася інформаційними технологіями. Я можу сказати, що тут у нас існує два ризики. Перше – здоров'я наших народних депутатів, а другий ризик – це, власне, інформаційна безпека тієї системи, яку ми запровадимо для голосування у Верховній Раді. Я не думаю, що за такий короткий час, як був тиждень, для того, щоб придумати і запровадити таку систему, могли забезпечити таку інформаційну безпеку, щоб ми могли спокійно нею користуватися. І саме тому я проти того, щоб ми переводили за голосуванням в онлайн. По-перше, дійсно, це не конституційно. А по-друге, ми країна у війні. Які речі, які ми переводимо в онлайн, ми повинні розуміти, що на них можуть бути здійснені інформаційні хакерські атаки. Чи можемо ми себе захистити? Невідомо. Чи потрібно нам зараз ризикувати? Абсолютно точно ні. Ми народні депутати, ми знаємо, які наші обов'язки, і ми повинні виконати свої обов'язки, з'явитися у Верховній Раді та проголосувати за ті закони, які допоможуть нашій країні вийти з кризи. Почули вас. Попросимо вас, пані Кіро, залишатися на зв'язку. Нині хочемо обговорити з вами от деякі результати соціологічних опитувань, які стосуються пандемії, якої думки українці тут. Так от, 88% наших співгромадян хвилюються через поширення коронавірусу. Не переймаються, такий більш спокійний стан у майже 6% українців. Така ж сама кількість українців не змогли відповісти на те, от, чи непокоїть їх ця проблема. Опитування проводив Київський міжнародний інститут соціології у період з 21 по 24 березня. Ну от такі цифри. 88% українців занепокоєні пандемією, і це логічно. Яке ваше ставлення до того, до тих кроків, до яких вдається Кабінет міністрів? Якщо трохи проаналізувати рішення, які ухвалює уряд Дениса Шмигаля, от сьогодні подовжили карантин, від сьогодні до 24 квітня будемо ми на карантині, тобто ще 30 днів. Як оцінити цей крок? Ну і як ви вважаєте, питання запровадження надзвичайного стану, воно вже не є на часі, бо от відмовився і Арсен Аваков від просування цієї ініціативи. Прем'єр-міністр так висловився, що підґрунтя не бачить. І от лише міністр охорони здоров'я свою позицію не змінив. Як ви вважаєте, наскільки обґрунтованим є рішення про продовження карантину і, ну, таке зняття з порядку денного питання про надзвичайний стан? Так. Ну, перш за все, я хочу сказати, що для мене і як для кожного українця зараз найважливіша проблема – це здоров'я близьких і рідних. І тому я це прекрасно розумію, що зараз ми всі переймаємося через це.
Це правильно, і це заставляє нас також дотримуватися умов карантину і бути свідомими громадянами, свідомими членами суспільства. Тому зараз ми бачимо, що вже питання надзвичайного стану не стоїть на порядку денному, і це дуже добре. І це також відбулось через суспільний тиск, який відбувався останніми днями, коли з усіх своїх можливостей і партія «Голос», і інші партії говорили про те, що нам необхідно сконцентруватися на вирішенні питань тими методами, які вже існують, замість того, щоб отримувати все більше повноважень. Тобто це хороша частина. Погана частина – це те, що ми не бачимо від уряду системного плану та системних дій. Це те, що необхідно для того, щоб люди розуміли, ага, буде продовжений карантин, чому це буде відбуватися, як це вплине на них, на їх роботу, на їх бізнеси, на їх компанії, як це в кінці кінців вплине на економіку. Ми не бачимо такого системного плану. Ми бачимо різні дії, які начебто направлені на вирішення ситуації, але невідомо, який вони дадуть результат. І більше того, невідомо, яким чином ми будемо виводити економіку із цієї кризи, із цієї дири, в якій вона буде після виходу із карантину. Цього ми не почули від прем'єр-міністра, і цього ми не почули від Кабінету міністрів. Тобто, де цей план і чим умовлений, чому обумовлено продовження карантину тільки, наприклад, до 24 квітня. Чому не більше, чому не менше? Наступні питання – це, звичайно, економічна стратегія. І, як мої колеги вже сьогодні у вас в ефірі, я погоджуюсь, що нам необхідно вирішити три ключові питання. І зараз ми бачимо, що влада дослухається до опозиції, влада дослухається до інших партій, питань вирішення цих трьох питань. Перше питання – це, звичайно, мінські домовленості і безпека. Тому що зараз під маркою кризи намагаються розвернути нашу країну у бік Росії. Цього, звичайно, не повинно відбутися. І партія «Голос» наголошує на тому, що ми категорично проти продовження будь-яких перемовин з терористами. Питання. Це питання економічної кризи. І тут зрозуміло, що зараз потрібно зробити. Потрібно розробити стратегію. І ми сподіваємося, що уряд цим займається. І ми з боку, як парламентарі, долучаємося і допомагаємо своєю експертністю та своєю професійністю. Звичайно, треба зробити все для того, щоб отримати кредит від МВФ, наступний транш. Для того, щоб у нас була можливість звідкись взяти ті гроші, які ми повинні зараз надати людям як допомогу. Також необхідно внести зміни в бюджет. Для того, щоб ми перестали витрачати гроші на все, що зараз не є критичним, і почали витрачати виключно на карантин і на наслідки його для економіки. І третє питання, і воно не менш важливе, але тут я відчуваю величезну допомогу всіх українців, які в різних містах і селах допомагають одне одному боротися з коронавірусом та його можливим розповсюдженням. Зараз ми бачимо, як єднаються волонтери, різні організації, представники зовсім різних громад, які націлені тільки на одне – допомогти одне одному пережити карантин, допомогти лікарням закупити необхідне обладнання, допомогти людям з віку зони ризику максимально формувати ізоляцію. Тому наша задача як парламентарів – це забезпечити перші два питання. Це, звичайно, безпекове і економічне. І ми над цим працюємо. І тут відповідальність лежить в основному на владі і на парламенті. Але третій пункт, який стосується коронавірусу, він наше спільне зобов'язання і наша спільна відповідальність. Ми працюємо разом по всій Україні, і я дивлюсь на майбутнє з дуже
великим оптимізмом, тому що ми вже бачили, як українське суспільство об'єдналося під час на початку війни на сході, коли фактично все відбувалося за рахунок волонтерів та організацій. Зараз наше суспільство об'єдналося знов. Ну от і ми, звичайно ж, будемо слідкувати за усіма трьома напрямками от власне діяльності і рішень, які ми очікуємо від Кабінету міністрів, які ви перелічили. Це і звичайно переговори у Мінську, і звичайно ж пакет економічних законопроєктів. Трохи про от поєднання економіки і коронавірусу. Певно ж, знаєте, що спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу, в якій фігурує Кабінет міністрів, ну і от і Олексій Гончарук вже висловлюється, говорить про те, що це така політична справа, політична реакція. Ну, йдеться власне про те, що Кабмін ніяк не відреагував на лист РНБО і не вжив заходів для того, аби зупинити експорт з України вже після того, як стало відомо, що от визнана пандемія у світі з питання коронавірусу. Як ви оціните цю справу і як вам здається, чи і справді Кабінет міністрів не вжив відповідних заходів? Дивіться, за будь-якої кризи у світі завжди знайдуться люди, які захочуть на цій кризі заробити гроші, які захочуть з цієї кризи щось для себе отримати. Звичайно, якщо в даному випадку відбулося саме це, саме злочинний намір, то це повинно бути покарано, і такого ніколи більше не повинно бути допущено. Тому що це остання справа, найнижча справа – це заробляти гроші на життях українців. Одначе, в цій справі, звичайно, ми бачимо певний політичний підтекст. Тому я вважаю, що нам треба отримати більше інформації про те, що саме відбулося, вислухати ці сторони і тоді приймати рішення. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, пане Кіре, вам за такі думки. От саме цією темою ми і продовжуємо ЕТР 4-го. Спасибі вам за аргументи, за цікаву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що до нас включалася наживо голова партії «Голос» Кіра Рудик.